Усім привіт! Ви на каналі Hello N. І сьогодні у мене нове відео. Оскільки я фанат серіалу «Школа» і багато з вас також, я розкажу вам про героїв із серіалу «Школа» у реальному житті і де можна їх знайти у різних соцмережах. Люби вільно, цілуй поволі, прощай швидко або ніколи. Спершу хочу нагадати, що серіал має свою власну сторінку в Інстаграмі, яка називається Top School. І там ви можете знайти своїх улюблених акторів в одному місці. І що ж, ми починаємо з Вероніки, яка в реальному житті Ірина Кудашова. Їй 17 років і вона родом з Чернігова. Вона має власний свій YouTube-канал. Ось така класна у неї аватарка. У момент зйомки цього відео канал має 130 тисяч підписників і 2 відео. Питання-відповідь і про перший поцілунок. Також Вероніка, тобто Іра, має свою власну сторінку в Інстаграмі. І у неї вже 256 тисяч підписників. До серіалу Іри не було так багато підписників. І дійсно, ось так, коли я до школи, у мене було 3 тисячі підписників, а тут прокинулась і вже 100. Також Іру можна знайти у Фейсбуці. Лола! Справжнє ім'я Ліза Василенко. Їй 19 років і вона з міста Дніпра. Зустрічається в реальному житті з Олександром Петренко, тобто Пашою з серіалу. Ліза має свій сайт. Сторінку в Інстаграмі, де вже 327 тисяч підписників. Має також дещо закинути YouTube-канал. Бо останні відео появлялося на цьому каналі майже 3 роки тому. Але канал має майже 10 тисяч підписників. У 2014 році Ліза розпочала кар'єру моделі. Також Лізу можна знайти в мюзиклі під ніком Елізабет Василенко і у Фейсбуці. Тепер Ната, в реальному житті Анна Трінчер. Анні 16 років, вона співачка і молода акторка. Має власний YouTube-канал, який веде вже досить давно. Там вже є цікаве відео питання-відповідь з Назаром. Досить таки відомою стала ще раніше, бо дуже класно співає. І навіть у 2015-му виступала на дитячому Євробаченні. І у другому сезоні «Голос діти». Аня має сторінку в Інстаграмі, і вона вже має 208 тисяч підписників. Аня також є у Фейсбуці. Далі Паша. Справжнє ім'я – Олександр Петренко. Йому майже 22 роки, і народився він у Переяслав-Хмельницький. Вивчав телебачення у Київському університеті культури. Олександр є в Інстаграмі і має 216 тисяч підписників. Також Олександр має свою сторінку в Телеграмі і у Фейсбуці. Тоха! В реальному житті Богдан Отсарчук. Йому 16 років, молодий актор з Києва. В Інстаграмі має 226 тисяч підписників. І є у Фейсбуці Назар. Справжнє ім'я Олег Виговський. Живе він у Києві і має свою сторінку в Інстаграмі. Там уже 158 тисяч підписників. Має також свій канал на Ютубі. Але там тільки 230 підписників. Можливо, тому що там лише 3 відео і їх не видно на головній сторінці. Олег є у Фейсбуці. Ася в реальному житті Каріна Чернявська. Їй 22 роки і вона з Київської області. Вона вчилась також в університеті культури, а зараз виступає в театрах. В Інстаграмі має 92 тисячі підписників. А також її можна знайти у Фейсбуці. Алекс в реальному житті Микита Вакулюк. Йому 31 рік і народився він у місті Ноябрськ. Але через півроку його сім'я повернулася у Київ. Він звукорежисер, модель і актор. На його сторінці в Інстаграмі 98 тисяч підписників. Має YouTube-канал, але поки без відео. Микита є у Фейсбуці. Далі Катерина Анатольевна.
Андріївна. У реальному житті Яна Андрієва. Яні 33 роки. Вона з Києва і працює актрисою та телеведучою. У Яни є своя сторінка в Інстаграмі, на якій 115 тисяч підписників. Також її можна знайти у Фейсбуці. Андрюха в реальному житті Філіп Козлов. Він з Києва і йому 17 років. З 2010 року знімається у різних кінострічках. В Інстаграмі має 49 тисяч підписників. І також має сторінку у Фейсбуці. Дарина Петрівна в реальному житті Олена Курта. Українська акторка, родом з Ужгорода. Має свою сторінку в Інстаграмі, там 2 тисячі підписників. Та сторінку у Фейсбуці. Усі посилання на сторінки, які я показувала сьогодні у відео, я залишу в описі під відео. Ставте лайки, якщо вам сподобалася ця підбірка. І підписуйтесь, щоб не пропустити нових цікавих відео. Напишіть, про кого ви б ще хотіли дізнатися із серіалу «Школа». Мені довелось трошки попрацювати, щоб це для вас все підготувати. Тому мені потрібно трішки відпочити. До зустрічі!